час дізнатися, що нового відбулося в Жашківському районі цими днями. З вами Людмила Бендовська. Тож сьогодні, 7 лютого, випуску про таке. Медична служба району після довгої перерви нарешті отримала вакцини для щеплення від туберкульозу. Свято до Дня Соборності у Жашківській спеціалізованій школі номер 1. Громадські слухання щодо перейменування радянських вулиць. На новому міському кладовищі обрізали дерева. Про це і не тільки. Уже за мить. Дякую, що ви з нами. Ще у пологовому відділенні новонародженим зазвичай роблять щеплення від важких хвороб, серед них і від туберкульозу. Втім, уже понад півроку жашківські малюки його не отримують. Причин кілька – нестача державних коштів, відсутність поновленої ліцензії фірми-постачальника, призупинення співпраці з російськими дилерами. Нарешті цього тижня у жашківській лікарні питання зрушило з місця. 3 лютого під кабінетом педіатра черга мамів із немовлятами на руках. Вони прийшли, аби малюкам нарешті зробили вакцинацію від туберкульозу. Хай уже зі збитим календарем щеплень. Позитивно, тому що є надія, що все-таки дитина буде під захистом. Ну, тому що зараз, особливо зимою, дуже багато людей хворіє. От, і як-не-як потрібно з дитиною гуляти на вулиці, з людьми контактуємо. Тому хочемо захистити дитину свою. Це вам у пологовому, я так розумію, не зробили вакцинацію? Ні, тому що не було тоді прививок. Нам зробили тільки від гепатиту Б і все. І ми чекали цілих 5 місяців. Так, нам вже 5 місяців і 1 тиждень. Ну, я вважаю, що дітям потрібно хоч якась там перестраховочка. Нам в роддомі не була зроблена, а тепер не було вакцини. А тепер нас визвали, нам уже 6 місяців буде перший. Будуть пробу манту робити, а потім БЦЖ. Після ретельного огляду лікаря усім немовлятам роблять уколи. Це проби манту, адже за кілька місяців життя діти уже могли заразитися підступною хворобою. Прийняли туди уколи, зараз не мочить. Угу. П'ятницю приїжджаємо до мене на 10 годин, показуємо результат проби манту. Точно такі самі інсуліни вийшли з мені. Ага. Велика пелюнка, що дитину можна було вкладати. Ага, хорошо. Після діагностики туберкуліну можна буде приступати і до власної вакцинації БЦЖ. Ми проводимо щорічно дітям пробу манту. Пробі манту підлягають діти із 2000, в цьому році з 2001 по 2011 рік. Діти – це діти, яким у цьому році виповниться від 4 до 14 років. Пробі манту також підлягають діти, яким попередньо не була проведена вакцинація БЦЖ. І в нас такі діти в цьому році є, в зв'язку з тим, що в нас практично на протязі 3 місяців була відсутня БЦЖ-вакцина, яка створює дітям імунітет від туберкульозу. От. Для того, щоб дітей вакцинувати БЦЖ-вакциною, ми попередньо проводимо пробу манту дітям, яким виповнилося 2 місяці. Проба манту проводиться щорічно. У минулому році ми практично дуже мало обстежили дітей на інфікованість туберкульозом, в зв'язку з тим, що в нас був відсутній туберкулін. Проба манту дає нам можливість виявити дітей, які інфіковані вже мікобактеріями туберкульозу, але ще без клінічних проявів хвороби, провести їм таке порівняно легке лікування і передбачити розвиток хвороби. Це так звані тубвіражні діти. Звісно, вакцину можна придбати самому, проте це не по кишені більшості родин. Та й роздобути її в Україні сьогодні, за словами медиків, непросто. Багато батьків хотіли прищеплювати своїх дітей. І мені, як лікарю, теж хотілося, щоб діти прищеплювалися вчасно, згідно календарю. Тоді краще виробляється імунітет. От, багато батьків вакцину закупляють, деякі батьки закупляють вакцину, але закупити вакцину, можливо, б хотіло і більше батьків, але вона дорога вакцина.
Якщо створити треба для створення первинного вакцинального комплексу, треба тричі дитину привити вакциною АКДП і поліомієлітом у аптечному, на аптечному ринку вона йде як інфанер Резекса, то одна доза вакцини дуже дорога. Вона йде від 4 до 500 гривень, і це треба на протязі 3 місяців тричі закупити таку вакцину. Це щоб створити тільки базисний імунітет. БЦЖ вакцини і туберкуліну поки у продажі в аптеках немає, і замовляти її немає, мабуть, сенсу, тому що вакцина йде багатодозна, вона йде в одній ампулі на 10 дітей. Туберкулін також іде багатодозний. Раніше в нас був на 6-дозний на 6 дітей, а зараз іде на 10 дітей ампула. До речі, медики повідомляють, що й досі залишається багато тих, хто зовсім відмовляється від щеплень. Причини різні – релігійні переконання, сумніви в якості вакцини, просто безвідповідальність батьків. Але наслідки для всіх однакові. Дитина стає беззахисною перед важкими смертельними хворобами, які вдалося викорінити якраз завдяки щепленням. Звісно, алергічна реакція організму на вакцину не виключена. Але вона надзвичайно рідкісна і не виправдовує ризик померти, скажімо, від кору, тифу, поліомієліту чи дифтерії. Відкашики завжди були. Хотілося, щоб їх було менше. От є батьки, які ми переконуємо і починають дітей прищеплювати. От є батьки, які користуються ситуацією, що вакцини немає, вони приспосабляються під ті терміни, що вакцини немає. У нас є таке село Бузівка. Там в селі дуже багато неприщеплених дітей. Сім'ї там хороші сім'ї, повні сім'ї, багатодітні сім'ї. І по троє-четверо дітей у сім'ї неприщеплених. Це село віруючі. Ми ж прищеплюємо дітей від інфекційних хвороб, і вони у неприщеплених дітей протікатимуть набагато важче, ніж у прищепленої дитини, якщо та дитина взагалі захворіє. Прищеплена дитина, якщо захворіє, вона буде хворіти набагато легше або взагалі не захворіє. Якщо це кір, то контагіозність скорі від 94 до 98%. Це хворіє від 94 до 98 дітей, які контактні. Туберкульоз не відноситься до таких висококонтагіозних хвороб, але це надзвичайно важка інфекційна хвороба, яка дуже важко лікується. У нас від БЦЖ вакцини відмовляються щеплення порівняно мало дітей. БЦЖ зазвичай робиться в пологовому будинку при виповненні дитині 48 годин від народження. Ну і показники там непогані. В цьому році трошки інша ситуація, бо БЦЖ вакцина була відсутня в пологовому будинку, а тепер у нас треба дітям зробити пробу манту, вони старше 2 місяців, а тоді аж прищепити БЦЖ. Декому з батьків накладно приїхати двічі на тиждень в Жашки, це дітки до року і маленькі, зв'язано з транспортом і з матеріальними, мабуть, витратами, з хворобами. От зв'язано. Є такі діти, що на етапі вакцинації АКДП вакциною. Проблема із вакцинами не власне Жашківська, всієї України. Розрив між програмами Міністерства охорони здоров'я та об'єктивною ситуацією на ринку призвели до провалу щеплень у 2014 році. Як налагодити календар щеплень? Чи буде після першого введення вакцини, закріплюючи друге і третє? На жаль, повних гарантій дати ніхто не може. У Жашківській спеціалізованій школі номер 1 з нагоди Дня Соборності, яке відзначалося 22 січня, влаштували свято. Захід був спрямований на виховання учнів патріотизму, демократичних цінностей, поваги до історичного минулого та розуміння необхідності консолідації народу в сучасних умовах. Ошатно вбрана зала, національна символіка, патріотичні слова та гімн України. У Жашківській спеціалізованій школі номер 1 відзначали День Соборності. Це свято
І хоча тоді, у 1919 році, державі не вдалося зберегти незалежність та єдність, акт Злуки став символом єднання наших земель і народу. Багато історій українців школярі демонстрували колоритним одягом, традиційним танцем та піснею на рідні мотиви. Шкільним його підготували учні різних класів. Виступали і найменші – першокласники, які зворушили присутніх патріотичними рядками. Маємо сонце, маємо море, маємо Київ і Дніпро, маємо землю неозору, на якій росте добро. Сніжовний прапор мають, Володимирський трезуб, то не сяних обнімають, ми народ велику любить. Боже, Отче, самого захисти коханий край, та навити у майбутнє мужність і сміливість дай. День Соборності України – це велике державне свято. Особливо актуально пам'ятати про звершення споконвічної мрії проєднання українців сьогодні, коли нашій країні загрожує досвідчений і сильний агресор. Учасники заходу не могли не згадати про важливість єдності країни в нинішніх умовах боротьби за утвердження свободи та демократії. Адже підростаюче покоління усе бачить і розуміє, формує свою життєву позицію, болісно переживає війну. Не треба нам сварок, не згоди, ганьби. Нам пращури дали велике надбання, з'єднали країну мою на віки. Чому ж зараз, люди, з'явилось питання, хто звідки, хто з нас? Не зможе ніщо наш союз роз'єднати. Соборна Україна, ви чуєте? Ні? Одна Україна, єдина я мати, і кращі країни нам не знайти. Я стану на коліна перед Софією, Дніпром, щоб вільна чека Україна змахнула втомленим крилом, щоб мова роду не німіла і чермошно сих плоди, щоб наша пісня зазвеніла на всі широти і світи. Саме під час таких заходів у підростаючого покоління народжується любов до рідної землі, до своїх традицій, формується розуміння того, що таке соборність. Соборність – це коли всі разом, мир в Україні. Соборність – це коли всі разом один одного підтримуємо, щоб ми були всі разом. Соборність України – це те, що всі люди хочуть, щоб був мир на країні, щоб Україна жила мирною країною. Соборність – це коли західна і східна частина України об'єдналися. Соборність України – це коли вся країна збирається разом. Цього дня найменші жашківчани продемонстрували по-дитячому щирий патріотизм, якого часто не вистачає навіть дорослим. Під час четвертої хвилі мобілізації до війська планують призвати понад 2000 черкащан. Також із області мобілізують більше сотні одиниць техніки. Жашківський район, як ми вже повідомляли, активно відправляє військовозобов'язаних у навчальні центри, аби поповнити сили нашої армії. Активно працюють у військовому комісаріаті і над технічним забезпеченням військовиків. За минулі три хвилі мобілізації було підготовлено та доставлено близько 10 одиниць техніки, щонайменше стільки потрібно знайти і цього разу. Кілька автівок і жашківських
Рашкова було відправлено цими днями. Їх пожертвували приватний підприємець Михайло Притика та сільгоспвиробник Вільд Бертольд. Нині готують техніку до відправки товаровиробники Віктор Вусик та Володимир Косенюк, які, до речі, регулярно допомагають Збройним силам України. Цими днями пройшли громадські слухання по перейменуванню радянських вулиць у Жашкові. Нагадаємо, нині це роблять по всій Україні, і вже в багатьох населених пунктах з'явилися вулиці і площі Героїв Небесної Сотні та Героїв Майдану. Втім, жашківчани, яких це стосується безпосередньо, не надто хочуть таких перемін. У прийнятті ними рішення переважає не патріотизм, а майбутні фінансові витрати. Минулому році на Майдані були пропозиції ряду громадян міста, мешканців, щоб змінити назву вулиць, ті, які мають там проросійську назву, бо мають минулих років там комуністичних спрямувань і дещо інше. Ну, ми не могли не врахувати побажання мешканців міста, тому що це їхнє право, і я би хотів сказати навіть обов'язок вирішувати питання тут на місцях. 11 активних жашківчан, серед яких ініціативна група із вулиці Леніна та кілька депутатів міськради, взяли участь у громадських слуханнях. Перше, про що говорили, імовірні фінансові витрати при перейменуванні вулиць. Якщо, врахувавши думку громадян, і сесія винесе рішення про перейменування тієї чи іншої вулиці, то це не означає, що жителям даної вулиці потрібно буде ставати у чергу до бюро технічної інвентаризації чи до якої іншої служби. Зовсім ні. Якщо ви, у вас є потреба вчинити нотаріальні дії, то лише тоді нотаріус, він маючи вже на руках рішення міської ради, що це не вулиця Леніна, а вулиця, скажімо, Іванова, він просто нові документи вже робить безоплатно. Робить на інше найменування. Плата можлива тільки при переоформленні технічної документації. Технічний паспорт – це у БТІ. За роз'ясненнями бюро технічної інвентаризації, це фізичним особам може бути вартувати десь до 100 гривень. Для юридичних осіб тут трошки складніше, тому що потрібно буде переробляти правовстановлюючі документи, які також, до речі, реєстрація яких також безкоштовна. Але штампи, печатки, де є адреса, то безумовно потрібно буде змінювати. Саме фінансова сторона питання викликає категоричний супротив жителів радянських вулиць. Мовляв, за сьогоднішньої вкрай нестабільної ситуації такі витрати недоречні. Найбільше витрат це може понести міська рада, як то на виготовлення табличок, номерних знаків в разі перейменування вулиці. Попередньо прораховували, що ті таблички номера, щоб я в цифрах, що воно там значить. Просто є різні ціни, і для чого, скажімо, прораховувати ще те, чого, як приймемо рішення тоді. Та ні, треба спочатку розчитати, а потім людям, щоб вже люди знали, що ні, то це витрати міської ради. Ні, я розумію. То ж саме і розповідаю. Ну, а міська рада ми дали моїм за бюджет, лучше якусь ямку залатати. У мене, наприклад, є паї в селі і хата в селі. Орендатор на паї видав нам свідоцтво на право власності, яке оформлено за свій рахунок. Це свідоцтво стояло, я не пам'ятаю, чи 500 рублів, чи скільки він заплатив. Тепер там указаний мій адрес. Тепер, якщо я все поміняю, мені орендатор міняти не буде. До кожного правовстановлюючого документу достатньо додати довідочку, що вулиця мала таку назву, а тепер так. Основний аргумент при обговоренні даного питання – не на часі. Мається на увазі війна в країні, яка, до речі, також породжує своїх героїв, достойних увіковічнення. На сьогоднішній день, я думаю, що недоцільно міняти ці вулиці. Да. У нас йде війна. Звичайно, воно не на часі, на сьогоднішній день. Я проти цього перейменування. Недоцільно зараз перейменувати вулиці, коли йде війна, і просто в нас люди деякі неправильно поймуть. Спитайте з тих солдат, що зараз воюють. У них свої проблеми, а в нас виходить якісь проблеми. Ми хочемо вулиці перейменовувати. А вони, як то казав, під пулями ходять. Я думаю, прийде час, коли ми ці вулиці перейменуємо. В даний час, поки йде війна, це треба поки відложити. Попри проблеми зі здоров'ям, на захід прийшов ветеран Великої вітчизняної війни Михайло Михайлюк, який одразу висловив свою чітку проукраїнсько-патріотичну позицію. Та, користуючись нагодою, озвучив власні міркування не лише щодо найменування вулиць, а й вшанування Тараса Шевченка. В
вулиця Леніна і площа перед Домом культури називалися Шевченка. У нас там постамент. У нас залишиться тільки всього, саму статую. Статую, на статую гроші можна зібрати, дорогі товариші. Пам'ятник Шевченку, такому як Шевченко, геній нашій, то такий є собі. Зліпили із цементу і поставили. Прихильники ліквідації радянських вождів та подій із наз вулиць закликали інших до патріотизму. Ми за що воювали? Щоб ви були жили, щоб ви не були рабами. Правильно. Так же? Да. Правильно, зараз героїв багато, і ми їм повинні допомагати. Живе на Дарасі дуже переломний, історично переломний період. Іде війна. Оці буревні події, що почалися минулого року, вони зобов'язують нас. Зобов'язують жителів Жашкова знести всі оті імена Леніна, Щорса. Це кати України, кати українського народу. Вони не повинні, навіть щоб наша молодь даже не знала про ці фамілії, а ми отак думаємо, ми розмінялися на гроші. Я думаю, тут торг не вміє. Щоб моя вулиця на сьогодні звалася вулицею Ульянової. Якщо ви хочете почути думку, звичайно, що ця людина, наприклад, от... Ульянов маєте на увазі? Да. Володимир Ілліч Ульянов або Ленін, він зробив багато горя. І, наприклад, також я спілкуюся із пожилими людьми, яких ви чуєте, розкуркулювали. І це ж люди були дійсно не ті, які крали, а ті, які заробляли своїми руками. І тому мені здається, що дійсно треба називати вулиці тими героями, якими ми повинні пишатися. Багато дискусій і цього разу виникло навколо давньої ідеї присвоїти одній з вулиць ім'я письменниці до Києво-Менної. Я працювала соціальним працівником 10 років. І я ходила до бабок, які мали вік вже досить значний. Да. Із 8-го року були, із 12-го, з 13-го. І от вони працюють. Гуменну розказували. Ну там була така мова, там от появилася та доска там на будинку культури, там вже ж є доска її гуменна. І вони їй розказували, що представляла собою ця гуменна. Що вона була негарної поведінки. Не важкої, так? Да? Ну, себе поводила. І вона працювала на німці. От таке я чула від людей. Ви кажете, бабки розказували, а про нас мало говорять. От скажіть, про мене, про вас, наприклад. Говорять же ж. Можливо, ну, не завжди гарно говорять. Людина прославила наше маленьке містечко. Я не говорю про те, що вона була великою письменницею. От ви прочитайте, ви ж не читали. Є такі твори в неї, от говорив шановний ветеран про Жашківські четверги, а я читав Чумацький шлях. От ви почитайте, як вона описує про Жашків. І як варіант було запропоновано, може би міська рада від імені громади міста звернулася би повторно до районної ради розглянути питання про перейменування районної бібліотеки. Звісно, не всі жителі радянських вулиць могли прийти на громадські слухання і особисто висловити свою думку. Аби скласти об'єктивну оцінку, деякі депутати міської ради робили опитування. Більшість людей переконані, що Україна переможе в цьому протистоянні, що зараз, і що ми збудуємо нові вулиці. І от ті вулиці можна буде назвати тими іменами, які люди пропонують, щоб не ламати те, що є, а побудувати щось нове, світле, яке б нас надихало. Більшість людей переконані, що Україна переможе в цьому протистоянні, що зараз, і що ми збудуємо нові вулиці. І от ті вулиці можна буде назвати тими іменами, які люди пропонують, щоб не ламати те, що є, а побудувати щось нове, світле, яке б нас надихало. Є думки, що люди поважного віку, вони готові до змін. Що треба, от рано чи пізно, треба. Скільки у нас дійсно, от ви правильно кажете, що у нас є вже свої герої. Нам тяжко навіть зробити першу спробу. От починати потрібно.
я з готовністю скажу, що мікрорайон цукрового заводу підтримує отакі зміни. Остаточне рішення про перейменування вулиць прийматимуть на сесії депутати. Міський голова запевнив, що усі висловлені пропозиції та думки будуть враховані. Нинішня зима аномально тепла, і для більшості українців це в радість. Щонайменше тому, що можна зекономити на опаленні, яке сьогодні влітає в немалу копійчину. Сприятливу погоду використовують з максимальною користю і працівники Жашківського виробничого управління житлово-комунального господарства. Роботу, яку зазвичай виконують весною, є змога підігнати у січні-лютому. Приміром, на новому кладовищі в мікрорайоні Цегельний завод 3 лютого, ще до того, як місто засніжило, обрізали дерева. Початок лютого, а на дворі весняна погода, і в комунальників є змога зайнятися благоустроєм. За ініціативи міської ради вони взялися обрізати дерева на новому кладовищі. Під пилку пішли крона, аби пишне гілля не турбувало містян. Місто в нас трошечки неохайне в тому плані, що дерева розрослись. Не можна сказати, що у нас місто не зелене, дуже зелене, дуже приємне, але знаєте, все росте, все старіє, все треба розчісувати, приводити до порядку. Ну і от наразі минулий рік і в цьому році ми в притул підходимо до того, що дерева, які деякі віджили сухостій, деякі потрібно причесати, обрізати гілки. І от така необхідність виникла і на кладовищах дерева, які потрібно привести до порядку. Тобто обрізати їх або зовсім зрізати. Є такі дерева, які вже підпалені. От зазвичай у нас до дерев зрібають сміття або листя, спалюють, дерева від цього страждають. Ну і відповідно тоді дерево необхідно зрізати, тому що воно створює небезпеку для людей і може впасти. Наразі ми знаходимося на кладовищі центральному, яке знаходиться в районі цукрового заводу. Тут назріла необхідність зрізати дерева, але ми їх не зрізаємо. Ті, можливо, які власне, всередині на території кладовища, ті будуть підлягати зрізанню. А ті, що по периметру, ми тільки розчищаємо. Ті гілки, які схильні до того, що можуть впасти або на пам'ятник, або на людей, які приходять відвідати своїх рідних. Ми вичищаємо, ну, все-таки думаємо, що це буде і більш безпечно, і вигляд буде кращий набагато. Проводились роботи такі ж в районі Городищ на кладовищі, там тополі, проживаючи там або хто проїжджає, має змогу побачити. Минулому році частину зрізали, частину дорізаємо в цьому році. Приклад показав, що вже дерева розпушуються, виростають нові гілки і ну, дуже привабливий вигляд. Ще в нас багато роботи чекає в парковій зони за будинком культури. Районним будинком культури і в районі пам'ятника Шевченко, або площі Шевченко. Таку обрізку у цей же день змогли оцінити жашківчани, які в особистих справах прийшли на кладовище. Ідею позбутися небезпечного гілля без повного вирубування дерев вважають доречною. Треба. Порядок, щоб був на кладовищі, тому що ми всі сюди підемо. Всі. Обов'язково треба, то вже нема куди гіляки ті виносити. А от за воз по кладовище дерев стало жаль. Втім, визнає, доглядати за територією стане легше. Звичайно, гіляки падають, ну, щоб сильно ламали, вони не дуже так ламають. Але дерева вже 40 років, їх треба підчищати. Чи стане взагалі легше доглядати за кладовищем, коли так обрізані дерева? Ну, менше листя тільки, більше нічого. Я взагалі не люблю дерева різати. Дерева вони довго ростуть, створюють такий мікроклімат. Але якщо їх густо насадили, то треба розріджувати. До речі, аби обрізати високі дерева, комунальникам поки що доводиться або ж просто вилазити на них самотужки, або ж позичати висотну техніку в енергетиків. Міський голова обіцяє найближчим часом виправити ситуацію. Трішечки важко нам вирішувати цю проблему, тому що в управлінні житлово-комунального господарства немає вишки, за допомогою якої високі дерева обрізаються. Але нам допомагає район електромереж. Ми в них позичаємо вишку і наразі розглядаємо питання вже в притул закупівлю вишки, яка буде належати управлінню житлово-комунального господарства. І ми, не відстоюючи в черзі і не просячи цю вишку в ремі, зможемо будь-який час, який нам підходить за нашим технологічним процесом, і обрізати гілки, приводити благоустрій міста до порядку і, що ще важливо, замінювати лампи вуличного освітлення. В
В останній день січня та 1 лютого у місті Васильків Київської області проводився перший всеукраїнський турнір з боксу пам'яті тренера Бориса Глітіна. У змаганні брав участь учень Жашківського професійно-технічного училища номер 38 Сергій Дзюба. Юнак переміг двох суперників з відчутною перевагою і став чемпіоном турніру ваговій категорії 63 кілограми. Нагородження переможців спортивного змагання проводили його організатори та запрошені учасники антитерористичної операції. З їхніх рук хлопець і отримав медаль, кубок та грамоту. Цей юний спортсмен почав займатися боксом всього кілька місяців, а вже має серйозні досягнення у змаганнях різного рівня. Це третій його турнір і третя перемога. Колектив телекомпанії «Жасмін» вітає Сергія та зичить йому подальших успіхів. І на цьому сьогоднішній випуск підходить до завершення. Повтор дивіться у понеділок у наш традиційний ефірний час – 9 ранку та 19.30 вечора. Не забувайте про можливість перегляду програм онлайн та в архіві на нашому сайті. Залишайтеся з нами та будьте в курсі життя Жашківського краю, зокрема, в найближчих випусках про таке. Голова райдержадміністрації знову збирав нараду по координації допомоги атовцям. У центральній районній лікарні відпрацьовують можливість попереднього запису на прийом до лікаря. Чи варто доглядати за молочними зубами дітей? Історико-краєзнавча конференція у Жашківській районній бібліотеці присвячена річниці Дрижипільської битви. Ставайте і ви героями та співавторами наших програм. Маєте чим поділитися, телефонуйте 611-21. Але які б новини не були у вашому житті, нехай вони приносять тільки позитив і віру в краще майбутнє. З вами була Людмила Бендовська. На все добре.